Там повністю буде змінений цей простір, тому що якісна дорога, заміна, звичайно, там мерег забирає багато зусиль, плюс також там будуть велодоріжки, хідники, там будуть якісні парковочні місця для машин. Тому що ви ж знаєте, поруч є наші дві лікарні, швидка допомога, Пилипа Орлика. Зараз ми проговорюємо також, чи буде потреба там встановити шумозахисну стінку. Це важлива річ. І взагалі в нас сьогодні пропрацьовується ідея, щоб ми по Миколайчука дали можливість трамваю доїхати, власне, до лікарні швидкої допомоги. Так? Там робити розворотне кільце, і фактично люди, які живуть на Сихові, вони зможуть прямо трамвайчиком приїхати до лікарні швидкої допомоги. Уявляєте, наскільки це дасть більше комфорту і для лікарів, які працюють там, тому що і дитяча лікарня Пилипа Орлика, лікарня швидкої допомоги, хто лікуватися, хто працювати. Взагалі ми фактично хочемо якісно трамваєм сполучити Сихів і фактично район Топольний. Наступного року ми там ще беремо в роботу і Грінченка повністю, і Мазепи беремо в роботу. І ще вулицю Топольну також будемо ремонтувати, вже маємо розуміння, як це все має виглядати. Тому фактично всі частини міста задіяні сьогодні в ремонтах. Я розумію, що це викликає велике незадоволення людей. Люди би хотіли, щоб ремонтні роботи робилися вночі і на ранок все було готово. Так не буває, тому Шевченка в роботі, Пилипа Орлика в роботі, Курмановича в роботі, Богдана Хмельницького в роботі, Хуторівка в роботі. Це мегавеликі об'єми робіт, розумієте? І це в часи карантину, в часи економічного спаду в країні ми навпаки даємо економічний ріст. Так, дійсно, сьогодні розпочаті роботи по реконструкції Пилипа Орлика. Закрита перша частина, це від Миколайчука до вулиці Віри, Надії, Любові. Це невеликий відрізок і планується завершити до кінця вересня цей відрізок. Що буде взагалі на цій вулиці? Вулиця доволі таки до кілометра протяжна, це буде перехідний об'єкт, скоріше всього, на наступний рік. Передбачається це заміна інженерних мереж і дорожнє покриття з влаштуванням паркувальних зон саме коло наших лікарень. Ви кажете, що спочатку до вулиці Віри, Надії, Любові, Так. а наступний етап? Наступний етап вже будемо дивитися по стану по підряднику, коли він зможе далі продовжити відновити роботи. Зараз говоримо про перший етап, потім буде про другий етап, як ми завершимо перший, ближче до завершення. Це буде від Віри, Надії, Любові до вулиці Мазепи.